Фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» ретельно працюють над забезпеченням комфорту та безпеки кременчужан. Тому сьогодні по вулиці Василя Стуса проводились роботи по заміні старих електроопор на нові. За дорученням міського голови Віталія Малецького 19 червня по вулиці Василя Стуса комунальне підприємство «Міськсвітло» замінює старі електроопори на нові. У зв'язку з тим, що старі електроопори зазнали механічного пошкодження, це пов'язано з тим, що в них вже пройшов термін придатності. Загалом на цій ділянці буде замінено 6 електроопор. До ремонту залучені фахівці комунального підприємства, а також сучасна техніка. В даній роботі приймають участь 2 автовишки та 1 кран-маніпулятор. Також були залучені бригада електриків у кількості 8 чоловік і водії автотранспортних засобів. Роботи проводяться одночасно з плановим відключенням електроенергії, аби не турбувати жителів міста ремонтними роботами. Заміна опор забезпечить більш надійне електропостачання та підвищить рівень безпеки на вулиці. Комунальне підприємство «Міськсвітло» працює наповну, щоб забезпечити більш комфортне проживання містян, також більш безпеку для містян, щоб унеможливити падіння електроопор. Це також зменшить ризик аварійних ситуацій, пов'язаних зі старими електроопорами. Завдяки новим технологіям і сучасним матеріалам, нові електроопори матимуть значно більший термін служби та кращу стійкість до погодних умов. Софія Григоренко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.